Вітаю всіх у 26-му році. Дуже рада знов вас тут бачити. Ну, хоча технічно в мене вже було одне відео у 26-му році, але все одно так вживу я ще не записувала. Сподіваюся, що ваші свята пройшли добре. Ну, як це можливо добре зараз в Україні під час масованих обстрілів, відключення і всього іншого. Але я сподіваюся, що вам вдалося все одно знайти якісь радісні моменти для того, щоб їх розділити з близькими. Почався новий рік. А що це значить? Це значить, що час підводити підсумки попереднього року або попереднього періоду і будувати плани на новий період. Я хочу в цьому відео підвести підсумки попереднього періоду. Я не кажу попереднього року, тому що, якщо чесно, я вже втомилася від відео, що я зв'язала за 25-й рік, або зв'язав всі мої вироби. Я їх всі не дивлюсь, якщо чесно, ці відео. Але все одно хочу підвести підсумки для себе. І підсумки, які я хочу підвести, це скоріше аудит. Аудит того, що з того, що я запланувала на період осені, зими, я зв'язала і зробила, і запланувала, а що не вдалося. Чи я перевиконала план, чи недовиконала, чи змогла я дотриматися обіцянки не купувати більше пряжі, яку я собі давала восени, окрім декількох проєктів, на яких в мене ще не було пряжі, і я дозволила собі купувати на них пряжу. Я вас запрошую доєднатися до мене у цьому аудиті. Насправді це така невеличка гра, в яку я хочу разом з вами пограти, дізнатися, чи я виграла, чи програла, наскільки я її успішно пройшла, чи виповнила всі свої квести, або щось залишилось невиконаним. Змощуйтесь зручненько, беріть чайок, кавусю і ваше в'язання. Я вас запрошую пограти зі мною. Я вітаю вас на каналі Петля і Муза. Мене звати Дар'я. Головною метою цього аудиту для мене було не просто показати вам або комусь, яка я молодчинка, як я все пов'язала, всі подумати просто про свої проекти. А скоріше моєю метою було проаналізувати, чи я виконала план, який я поставила перед собою, які є зміни в цьому плані, для того, щоб я могла наступний період і наступні свої роботи і проекти спланувати трошки краще. Це частина моєї особистості, моєї ідентичності. Я люблю планувати і люблю оцінювати те, що я собі напланувала, як я це виконала, наскільки добре я впоралась. Я роблю це для того, щоб наступний період спланувати краще. В мене обмежені ресурси. Я думаю, в багатьох з нас з вами немає можливості купувати всю пряжу, яку ми хочемо, в'язати всі проєкти, які ми хочемо, які нам подобаються. З тих чи інших причин ми маємо щось обирати і планувати, що ми обираємо. І я підходжу до цього планування так само. Я не хочу ставити для себе якісь нереалістичні цілі, не хочу просто там розповідати, що ой, я зараз оце все нав'яжу. Коли я планую те, що я хочу зв'язати, я підходжу до цього дуже практично. Я планую, скільки в мене буде часу на це. Я знаю, там, що мені потрібно з речей, які я хочу або подарувати, або носити самі, або для партнера, для близьких. Я всі ці речі оцінюю, плюс оцінюю бюджет, який я готова витратити для того, щоб зв'язати ці речі. Для того, щоб це оцінити якнайкраще, я і дивлюся на свої попередні плани і, відповідно, оцінюю, коли я там зі своїх розрахунків робила, що я хочу зв'язати, скільки мені на це треба ресурсів, я хочу оцінити, наскільки я це виконала, і запланувати, підкоригувати плани. Це відео буде тільки про аудит, про аналіз того, що я зробила. І так, основний квест. Я запланувала на період осені першого місяця зими зв'язати ось ці предмети. Що я зв'язала? Я зв'язала 3 светри, запланованих 4. Я зв'язала светр для моєї мами, такий самий, як і для себе. Це була Ліла Блаус. Я зв'язала для себе мені здається, що там була альпака, нейлон і ще щось. Я знімала про це окреме відео.
Я зв'язала для своєї мами таку саму блузку з кашеміру. Їй дуже сподобалася моя модель. Я зв'язала їй таку саму, прям так, як по схемі. Вийшло ще краще, ніж першого разу, бо я нічого в цій схемі не адаптувала і в'язала саме по схемі. Моя мама супер задоволена цим светром. Вона мені каже постійно, що в ньому досить спекотно для неї. Хоча, як на мене, це просто тоненький кашеміровий светрик, нічого такого, але там, де вона працює, слава Богу, в неї нормальне опалення на роботі. І коли вона йде там по вулиці, то їй достатньо тепло в цьому светрі. Ви його бачите, не побачили на мені, я його зняла. На мені він виглядає трошки дивно, знов-таки через те, що розмір мені не підходить, я в'язала для мами. І знов-таки оця проблема зросту, яку я бачу вже не в перший раз, на мамі він сидить набагато краще через те, що вона нижче за мене, в неї по-іншому лягає цей светр більш гармонійно. Вона його ще якраз теж постійно відпарює перед тим, як надягати, і він такий стає зовсім такий не пухнастий з пухом, як від пер, але все одно такий він дуже приємний, офігенна ниточка. Я взяла її 700 грамів. Якраз я думала, що вона захоче з кашеміру щось з візерунком, з аранами, але вона захотіла ось такий простий виріб, ще й з укороченим рукавом. Тому в мене залишилось десь більше 300 грамів цього кашеміру. І мені треба подумати, що з нього тепер зв'язати, бо він класний. Але це 300 грамів, це щось, якщо на мене, знов таке з укороченими рукавами. Я ще подумаю, що зв'язати. З нього можна ось... Сподіваюся, придумаю, бо він був дуже дорогий. Це був на подарунок мамі на день народження на Новий рік. І мені трошки сумно, що я його весь не використала. Коротше, буду думати, що з ним зробити. Може, комусь продам. Тому що, 300 грамів – це щось не туди і не сюди. Що з нього можна зв'язати, окрім шарфів і беретів. Мені подобаються ще берети, я думаю, може кашеміровий собі і берет зробити, бо мені не подобається, коли... Часто вовна і мохер, наприклад, вони подразнюють мені шкіру на обличчі. Я не можу носити такі прості шапки зв'язані. У мене постійно чухається лоба. Думаю, може з кашеміру щось зроблю, або таку якусь шапку, або ще шарфик. Але шкода в такий гарний кашемір просто на це використовувати. Якщо чесно, хочеться прям якийсь плечовий виріб з нього зробити. А потім я зв'язала светр для свого партнера з короткими рукавами, які я ще досі не виправила, але я сподіваюся, що я його скоро виправлю. І я зв'язала, також в мене було в планах зв'язати жилет на подарунок моїй подрузі і бактус або якийсь шалик зв'язати для мами мого партнера. Значить, я знайшла класну схему для цього шалика. Це німецька схема, ось я вам вивожу на екран її. Класна робота, взагалі в'яжеться на одному диханні. Мохер, який купила моя мама на нього, теж в Україні, суперськи підійшов для цієї роботи. Я теж вставлю опис, що це був за артикул мохеру. Він колючий. Я думаю, що ви це знаєте. Ті, хто ходили там в ярну пряжу, його, мабуть, бачили, але не тільки. Він дуже популярний в Україні, я його не один раз бачила в цих магазинах. Він колючий, і я його брала, я знала, що він колючий, ми там з мамою заговорили, але не було кольорів от таких, як я хотіла, світлих, тому ми вже взяли той. Я його в'язала для того, щоб не накидувати на голі плечі, а все ж таки на якийсь верхній одяг, або на ковтинку, щось на блузу, на таке, щоб не торкався він прямо на пряму шкіру. І мама партнера саме так і вдягнула. Їй подобається, що теж такий асиметричний цей шалик. Супер схема. Я вам дуже рекомендую її спробувати. В'яжеться на одному диханні. Класний виріб. Але мохер в мене теж залишився, бо в магазині мою маму переконали, що треба взяти 400 грамів, хоча я сказала, що мені треба тільки 200 грамів. Кажу, ладно, бери, я просто ще була на роботі і не могла відповідати їй, поки вона була в магазині. В мене ще 200 грам залишилось. Я думаю, кому ще зв'язати такий самий шалик, просто що він колючий, і я не знаю, кому ще може це таке підійти, бо я брала там для певної людини, для певних цілей. А ще подумаю, що робити з цим мохером, бо просто так його носити неможливо, як на мене. І, до речі, прання його у бальзамі для волосся. В мене є класний бальзам без силіконів, тому що я таким користуюся для в'юнкого волосся. Він не зробив ситуацію краще взагалі. Тобто воно стало шовковистіше, цей мохер,
але він все одно дуже колиться. Кусачий махер якийсь, прям бальзам не допоміг сильно. І зв'язала, я забула сказати, що я теж виконала квест по жилетці для собаки, про це теж є окреме відео. Я гарбузики зв'язала їй жилетку, хотіла в'язати тюльпанчики, але зв'язала гарбузики. Можливо, зв'яжу їй ще тюльпанчики колись у наступному році, бо я все ще хочу їй зв'язати таку жилеточку. Гарбузики вона чудово носить. В нас тут було похолодання на Новий рік і не встигли включити сильніше опалення. В нас тут в будинку регулюється сила опалення, якби не ми, а ті, хто керують будинком. І вони якби на ці свята не встигли підкрутити. Вийшло так, що в нас було достатньо зимно на новорічні свята в квартирі, і собака ходила в цій жилетці, ще був сильний вітер, в нас сильні протяги, то якби ця жилетка якраз нагодилася, і вона була зв'язана саме для таких випадків. Потім прийшов час змін. Була зміна сюжетної лінії моєї гри на виживання у в'язанні. Моя подруга змінила думку, вона не захотіла жилет собі, вона захотіла худ. Тому що якраз вона побачила ось цю моду на худи, що в Києві всі в них ходять, і вона попросила якийсь шарф худ їй на подарунок. Я їй зв'язала Амелія худ, супер класний теж худ, мені сподобалась його конструкція. Як ви бачите, він, на відміну від Софі худ, він трошки по-іншому лежить. Він в'яжеться, ці дві половинки в'яжуться, два хвостики окремо, і потім з'єднуються в єдине полотно і робляться там убавки на маківці. І через це, як на мене, він лежить трошки краще, як готовий виріб. Плюс він відрізняється, бо він зроблений Moss Stitch, і через це по-іншому полотно все одно виглядає. І мені більше подобається, якщо чесно, бо я дивилася багато цих Софі худів. Тут в Литві теж всі їх носять поверх шапок, поверх кипок. Це прям супер популярна тема. І мені, чесно кажучи, не дуже подобається, як він часто лежить. Особливо це для тих, хто в'яже, як вказано в схемі, тієї пряжі, яка там вказана. Коли роблять якісь варіації, там його трошки збільшують, цей худ, мені більше подобається. То він такий спорний. А от конструкція цього худу Емілі худ я буду ще в'язати, мені дуже сподобалось, і буду в'язати інші для себе таким самим чином цією конструкцією, вивчила офігенну конструкцію, як на мене. Але ви, мабуть, якщо бачили відео про Берлін, я вирішила зв'язати жилет собі. У мене залишалася пряжа, і я вирішила, що я хочу собі жилет, і я зав'язала все одно жилет Obsidian Sleepover, тому квест з жилетом все одно зарахований. В цій грі не обійшлося без сайд-квестів. Один з них на мені – це комірець. Я дуже хотіла собі зв'язати якийсь комірець. Цей комірець йде з блузою. Блузу я теж хочу зв'язати, але вона така нудна, бо вона в'яжеться просто лицевою гладдю. Якщо чесно, я не знаю, щось мені просто надоїло в'язати тільки лицевою гладдю. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, роблю таке припущення. Це такий там легкий, бездумний проєкт, може якось я зберусь і зв'яжу, бо блуза мені подобається, бо вона підходить під багато моїх речей. Тобто це така річ, яку я можу комбінувати будь-з чим, що є в моєму гардеробі, і я можу поверх неї надягати жилетки. Мене не зупиняє носити в'язане на в'язаному, якщо чесно. І одна з моїх ідей, що я буду цю блузу носити з в'язаними жилетками. І я хочу до неї ще зробити інші комірці, з якоюсь зробити тут або жакард на цих комірцях, або ще щось, і комбінувати, і міняти. Класна базова річ. Але треба зібратися з силами і зробити це, я не знаю, мені має щось прилетіти в голову, що я така, все, я готова її в'язати. Бо в мене для неї є і пряжа, в мене є для неї схема, все куплено, тільки треба сідати і в'язати оце по колу бездумно. Також я нав'язала багато іграшок. Якщо точно, 8 ялинкових прикрас я нав'язала. Це були орнаменти сніжинки і орнамент медальйон. Сніжинок я нав'язала штуки, 4.
тому що ми їх подарували. Ні, навіть 5, тобто 9 орнаментів. Одну якби повісили на ялинку, а ще 4 подарували, бо це була вже частина для мене якихось подарунків маленьких, яких ми давали там друзям, людям, яких ми орендуємо квартиру, тобто такі сувенірчики невеличкі. Ну і медальйончики нав'язала гачком, поки їхала в Ригу на машині. За 4 години нав'язала всім в'язаних подаруночків, таких маленьких сувенірчиків гачком. Вони прості і прикольні. Також я ще зв'язала собі бант різдвяний на волосся, на резинку. Щось мені захотілося якогось там мерехтіння. Ви бачите, що цей комірець теж трошки мерехтить. Я зв'язала, там були в мене теж трошки залишки в пряжі, з комірця і з сніжинок. Я зв'язала бант десь, я керувалася, як його в'язала його майже як Софі Скарф, по такому ж самому принципу, зв'язала, потім зав'язала, обв'язала резиночку цією самою пряжею, тільки без паєток, без блискітків, щоб за волосся так само сильно не цеплялась. В'язала і такий класний зробила собі бант. В шорті я його показувала, і тепер, якщо чесно, в мене ідея фікс, я ще хочу зв'язати один бант. В мене є пряжа, з якою я не знаю, що робити. Це котон з мохіром від Катя. Да, від Катя, мені здається, да. Він колючий теж, і я взяла один для того, щоб спробувати подивитися, який він, бо я хотіла з нього зробити кардиган. Ну, колючий, неприємний. І прямо навіть в моці ти відчуваєш, що він колючий, то я його пущу на резиночки для волосся і ось на такий бант. Мені підходить, він такий зелененький, тут до мого волосся підходить, може комусь ще подарую, зв'яжу. Мені подобається такий невеличкий проєкт взяти десь з собою, або якщо ти не хочеш нічого великого в'язати і отримати оце задоволення від готового проєкту, це прям to-go проєкт. І про мої поразки цього року. Головна поразка складається в тому, що я не хотіла купувати більше пряжі, оскільки я вже накупила достатньо, в мене багато запасів, як на мене, з яких можна робити проєкти. Є якась пряжа в достатній кількості на великі проєкти. І в мене в планах було купувати пряжу тільки для кардигану, тому що я вже знала, що оця пряжа з Ягна Баруфа, яку я купила, з якою в'язала светр партнеру, вона не підійде для цього кардигану. І мені треба було її замінити, я знала, що я її заміню, куплю іншу пряжу. І плюс на подарунок подружці я теж знала, що мені, скоріш за все, доведеться купувати якусь кількість пряжі на жилет, тому що вона любить його кольоровий. В мене були якісь кольори різної пряжі, але цього точно було недостатньо для жилету. І я собі дозволила купити. Сталося, що я поїхала в Берлін, купила трошки пряжі сувенірної на 40 євро. Потім я ще докупила спиць для того, щоб зв'язати рукава на цих Ліла Блаус. Мені треба були 3-мм спиці, які я не планувала купувати. Плюс я купила оцю блискучу пряжу, тому що мені захотілося чогось такого новорічного. В мене не було такої блискучої пряжі, взагалі ніякої. І я купила тут в Литві литовської пряжі з паєткою. І купила ще пряжі на цей рік. На мої наступні проєкти. Я знов була в Києві, пішла в магазин бобінної пряжі і купила там знов пряжі на проєкти, які я хотіла зв'язати. Але я пішла підготовленою. І я зробила собі список пряжі, яку я хочу купити для своїх наступних проєктів, які я знаю, що я точно буду в'язати. І я докупила тієї пряжі, якої мені не вистачало. Але про це я розповім і покажу у своєму наступному відео про плани. Бо це вже і так дуже довго, я хотіла його робити всього на 20 хвилин, щоб ви не занудилися і не сиділи зі мною 50 хвилин, переглядаючи всі мої проєкти. В мене залишився один незавершений квест. Це кардиган для мене, який я почала в'язати в жовтні і ніяк не можу закінчити. Я дуже сподіваюся його скоро закінчити. Про нього буде окреме відео. І в'язання цього кардигану підняло деякі для мене етичні питання, які я хочу з вами обговорити у цьому відео. Тож, я сподіваюся, що ви підпишетеся на мене, поставите
дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про всі мої відео, всі мої публікації, і ви його не пропустите і приймете участь у обговоренні цього питання. Бо я, якщо чесно, на роздоріжжі, і мені було б цікаво подумати, почути вашу думку з цього приводу. В мене в планах був ще один чоловічий светр. Я його не планувала, я казала відео на цей період. Я знала одразу, що я буду його в'язати вже взимку 26-го року. Цей проєкт, він так і переноситься. Вийшло так, що я могла його почати, але я підібрала модель, вона мені перестала подобатись. І я знайшла іншу модель, зробила тестовий зразок, і мені теж не сподобалось, як ця пряжа веде себе в тестовому зразку. Я зрозуміла, що мені треба щось інше з нею робити. Це ось там в мене на задньому фоні цей зелений твіт. Він після ВТО робить візерунок дуже плоским. Тобто все, що ти не робиш з візерунком, він якби становиться пласкішим, так розпливається. І тому мені довелося знайти іншу схему. Я почитала, що можна зробити з цієї пряжі, коли ти не можеш робити. Тобто арани з неї теж не будуть добре виглядати, або вони мають бути якимись дуже великими, об'ємними для того, щоб ця пряжа не ставала такою супер пласкою. Тобто, там добре, коли арани стають пласкішими, але воно прям, отак от все з'їдається, що мені не подобається. Хоча пряжа класно розкривається, вона прям, це з'їдається цей простір через те, що вона після ВТО розкривається, розпушується і прям дуже сильно. При тому, що там немає альпаки, це шерсть, це твіт шерсті. Але вона розкривається дуже сильно. І тому навіть коли я в'язала, там в тестовому взірці були просвіти, в петлях можна було побачити, воно виглядало якби нормально. А я попрала, воно стало все набагато плотніше, просвіти зникли, і треба якби і міняти було і спиці, або змінювати візерунок. Я знайшла іншу схему з іншим візерунком, який має підійти. Але це теж треба ще зробити тест. І я сподіваюся, що про це теж буде окреме відео, бо це дуже цікаво має бути, як на мене, проєкт і робота, і я ще не пробувала в'язати. І так, які висновки я можу зробити зі своїх результатів? По-перше, не треба планувати пряжі більше, ніж на один плечовий виріб в місяць. Я можу зв'язати більше плечових виробів в місяць, але я бачу, що мені нудно стає. І ось ці всі маленькі проєкти з'явилися через те, що я не можу постійно в'язати плечові вироби. Як би вони мені не подобалися, наскільки би мені не були цікаві ці схеми, для мене це дуже довго. Як дуже довго. Мені стає нудно. Навіть якщо цей виріб цікавий, схема цікава, конструкція цікава, але я не можу. Один плечовий виріб на місяць і планувати менші вироби на місяць. Тобто, якщо я хочу купувати якусь там пряжу на проєкт, який я хочу зв'язати, то пам'ятати, що це тільки на один виріб на місяць, і краще відкласти і почекати, що, можливо, я зміню свою думку і захочу в'язати щось інше. Якщо там через цей час моє бажання не пройде, тоді вже купувати пряжу і робити цей виріб. По-друге, намагатися все ж таки не купувати більше пряжі. Я знаю, що в мене не такі великі запаси, як в багатьох там ютуберів і в'язальщиць. Вони значно менші, але вони дуже для мене великі. В мене вже багато полиць, конуси якби такі високі, багато полиць зайнято цими конусами, цією пряжею на майбутні проєкти. І хочу стриматись і не купувати хоча б 2 місяці цю пряжу. До кінця зими нічого не купляти, окрім, можливо, що спиць, бо я вже відчуваю, що в мене є потреба ще певних розмірів спиць для того, що я собі її запланувала. І це якби інвестиція, яку треба зробити. І третій висновок, який я можу зробити за цей період, це те, що можна змінювати проєкти, які я собі запланувала, але важливою умовою є те, що
все ж таки не купувати на них пряжу і змінювати їх тільки, якщо в мене вже є для них пряжа для цієї роботи. Навіть якщо я, наприклад, запланувала зв'язати собі ось цю там блузу, але і в мене є на неї пряжа, але я хочу замінити і зробити там інший плечовий виріб замість цієї блузи, то можна використати пряжу на цей новий проєкт, який мені зараз цікавіший. Головне, щоб я могла використати або більшість, або всі ресурси, які в мене є. Тобто, в сенсі пряжа, мені не треба було докупляти пряжі на цілий проєкт, якщо я вже купила пряжі на той проєкт, який я спланувала. Я сподіваюся, що ці висновки допоможуть мені ефективніше, реалістичніше планувати своє в'язання, отримати від нього максимум задоволення, не переживати, що я перевитрачаю там свій бюджет на своє хобі, не нервувати, що я запланувала щось зв'язати для когось, але я не встигаю. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи підбиваєте ви підсумку року, ви підбиваєте підсумки для того, щоб похвалити себе, або щоб нарешті знайти місце нове на полицях для нової пряжі. Дякую, що були зі мною у цьому відео і підвели підсумки 25-го року. В 26-му на мене і на вас, на нас чекає ще багато цікавих проєктів і захопливих, і грандіозних планів. Дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, ставте йому вподобайки, коментуйте, поки воно триває. YouTube любить, коли ви проявляєте активність під час перегляду відео. Так він розуміє, що воно вам подобається, і буде пропонувати вам відео з мого каналу частіше. Дякую і до зустрічі в наступному відео.